абсолютно весь музей згорів. Крім Григорія Савича Сковороди, в мене нікого немає. Стояти за сценою, тільки рахувати гроші. Ну, я ніколи не займався вокалом. Такого не вистачало українській сцені. Ми там будемо вже олімпійські збирати, там у нас на розігріві хардкіз будуть грати. Усім привіт! Сьогодні познайомимо вас з молодим панк-рок-гуртом з міста Боярки Алексіс Мешін. Ілля, привіт! Привіт, Влада! Вітаємо тебе, славних в онлайні! Привіт, у нас привіт. Традиційне питання про 24 лютого. Якою була твоя реакція на нову реальність? І як ти зміг адаптуватися до того, що треба продовжувати діяльність і ще й творчу діяльність? Ну, 24 лютого для мене почалося десь, як і в переважній більшості для кожного українця, десь о 5-й ранку, коли я почув перші вибухи. Боярка, місто, де я мешкаю, де зародився наш колектив «Алексіс Мешін», воно порівняно недалеко знаходиться від Василькову, а у Василькові знаходився військовий аеропорт, по якому почали бити о 5-й ранку. Тому від таких перших 2-3 вибухів я й прокинувся, але в мене, знаєш, не було такого відчуття, що не було паніки. Тому що за 2-3 дні до цього, коли Путін, він, як так можна сказати, легалізував ДНР і ЛНР, в мене було перечуття якогось такого, було таке нагнітаюче відчуття, що може щось коїться таке лихе. І в момент, коли почалися активізуватися війська на границях наших українських і російських, то я зрозумів, що треба до чогось готуватися. І прокинувшись від вибухів, я одразу зібрав усе необхідне, обдзвонив своїх родичів та друзів. І виходячи на вулицю за там якимось речами першої необхідності, там якась мівіна, вода. Знаєш, для мене це було наче погляд на якийсь постапокаліптичний фільм. Я дуже люблю цю атмосферу, але я її люблю у книжках та у фільмах. І ніколи не думав, що вона спіткає мене у реальному житті. Коли ти просто проходиш по вулиці, люди бігають в паніці, в магазинах, коли майже нічого не залишається, люди починають трошки звіріти, там битися за якісь банальні речі, там пачки цигарок, яких дуже мало залишилось, і просто проходиш якісь частні сектори, і люди досками забивають свої вікна. Ось ти себе відчуваєш як у якомусь там фантастичному фільмі, ось як там «Війна світів», наприклад, Спілберга, щось таке. Скільки тобі знадобилося часу для того, щоб, я не знаю, почати функціонувати уже в тих обставинах, які склалися? Коли я розібрався з якимись такими першими речами, як така безпека своїх родичів, чи всі друзі в безпеці, в мене зразу проскочила така думка, так як ми гурт з такою дуже сильною соціально активною направленістю, то ми маємо якось підтримати людей у такий складний час, акумулювати їх, там, хоч якийсь настрій їм придати, тому що всі розуміють, що музика – це одна з таких речей, яка завжди піднімає людей і не дає якось засумувати. Тому я одразу списався зі своїми музикантами, хлопцями. Пройшла неділя, тиждень після 24 лютого. І виявилось так, що майже всі хлопці, вони роз'їхались. В центрі, вважаю, залишився тільки я у Боярці. І я так подумав, що якщо вже кращі з тих літературних робіт, які я колись читав, мені зразу якийсь ремарк згадався, «Чорний обеліск», там були написані за часів війни, за часів такого військового стану, то це, як би страшно не звучало, мабуть, буде для мене, я тоді так подумав, що буде один з кращих таких періодів часу, коли я буду писати, творити, бачачи світ навколо, і про це писати свої пісні. Є така азіатська старовинна мудрість, що навіть не мудрість, а побажання. Вони, люди за таких давніх часів бажали своїм ворогам, що бажаю тобі жити за часів змін. Можливо, це і звучить доволі страшно і дивно, але
за часів змін, ось я повторюсь, пишеться краще за все. І народжуються самі круті та продуктивні роботи. Ви позиціонуєте як панк-рок-гурт з молодіжним запалом і з такою сильною громадянською позицією. Розкажи нам деталі, будь ласка, про склад, про це позиціонування і про трохи про історію створення. Я завжди ще зі шкільної парти, коли почав слухати панк-рок, а це був клас десь 9, я захотів створити свій музикальний колектив. І відштовхуючись від того матеріалу, який мене завжди надихав, а я починав слухати там такі гурти, як Rancid, Bad Religion, Rage Against the Machine, весь такий американський панк-рок, реп-кор, і ця вся музика, вона була соціально наповнена. Вона завжди була протестна, вона завжди відбувалася від тих тем, які хвилюють соціум. Я завжди хотів, щоб мій колектив був теж протестно налаштований, бо такого не вистачало українській сцені. Знайшов хлопців, в мене вже було написано пару текстів. Ми починали з того, що у нас був повністю англомовний матеріал. Ми вже з 2018-го почали співати таку суміш з англійського та українського матеріалу. Почали потрошки виступати. Слухай, так розкажи, що сталося зі складом. Скільки разів ви як Віагра міняєте кожні, не знаю, там, півроку. Через наш колектив пройшло стільки учасників, що я люблю нас називати як фабрика зірок, знаєш. Деякі йшли, тому що вони думали, що там після 2-3 концертів ми там будемо вже олімпійські збирати. Там у нас на розігріві хардкіз будуть грати якісь. Це, напевно, ті, хто вірять в 2-3 тижні Арестовича, знаєш, приблизно з тої когорти людей. Були музиканти, з якими я просто не знаходив спільну мову, тому що дехто каже, що в мене дуже складний характер, ну я не можу з цим погодитись. А у тебе є музична освіта? Ні, нема. У нас 4 людини в колективі, і тільки в нашого басиста Вови є музична освіта. За 2 музичних освіти навіть. За класом бас-гітари і за класом баяну. Він перекриває, робить статистику. Я колись хочу, щоб він на якомусь з нашому треків на баяні зіграв, буде щось типу ВВ. Коли ти зрозумів, що ти співаєш? Співом ніколи не займався. І повертаючись до самого початку нашого колективу, у нас спочатку був інший хлопець на вокалі. Я просто писав тексти і спочатку хотів бути таким сірим кардиналом. Ідейним натхненником. Так, я хотів бути так в тіні, стояти за сценою, тільки рахувати гроші. Потім виявилося, що грошей ніяких нема. І те, що окрім мене, мої тексти ніхто більш не відчує, так як я. І тому я став на вокал. Вокаліст, який був у нас першим, став на гітару. Ну, я ніколи не займався вокалом. Ви організовуєте і самі концерти для зборів та грошей. Ви берете участь у концертах, які організовують інші. І допомагаєте. Розкажи нам, будь ласка, про цей момент. Кому ви допомагаєте, яким фондом, чим вони займаються? У клубі «Теплий Ламповий» так підвернулася така ідея. Мені Ігор Черепанов, власник цього клубу, розказав, що вони зараз дружиною займаються тим, що розбудовують безплатний хостел у Львові. Він називається «Львів Хост», де з часів повномасштабного вторгнення всі бажаючі, у кого нема прихистку, може пожити там абсолютно безкоштовно. І на протязі всього 2022 року ось ми робимо такі концерти, ми приймаємо в них участь як колектив «Alexis Machine». Я періодично їх веду як ведучий і як організатор. За неповний рік було зібрано десь 135 тисяч гривень, які ми так розподілили між аеророзвідкою та «Львівхост». І ну, це всю суму не вкладається вартість того, що є ще оренда клубу, додалися генератори. За оцих 10 місяців з'являються нові тексти? Про що, знаєш, як це? Душа плаче, душа рветься. Впусти нас всередину, розкажи трохи про це. З'являються частинками ці тексти. Я
щось, ну, я людина така доволі непосидюча, і мені складно всидіти на місці, щоб написати повноцінний трек. А я ще з 2017 року так, ну, по собі замітив, якщо я сижусь, записую текст повністю, я пишу ручкою на листочку, і якщо я повністю не напишу текст, і відійду від цього, щось мене відволіче, я більше до нього не повернусь. Мені треба написати пісню. Якщо там буде залишатися якийсь написаний куплет чи приспів, і далі натхнення мене покине, то я до цього не повернуся. Мені треба написати повністю готовий матеріал, готову пісню, і я вже зі спокійною душою відкладу її, потім через 2-3 дні перечитаю. Якщо мені сподобається, то вже тоді я її понесу на репетиційну базу. Слухай, ти працюєш завжди над текстами сам? Чи у тебе є якийсь соавтор, бета-рідер, хтось там, не мама, яка вичитує тексти? Ну, крім Григорія Савича Сковороди, в мене нікого немає, я все пишу сам. Ну, от тепер прийшов час поговорити про дебютний сингл ваш, так, «Всякому місту». Цікаво, що це як осучаснена версія вірша відомого філософа, мислителя нашого Григорія Савича Сковороди. Ну, почну з того, що ще зі школи я хотів зробити пісню на вірші Григорія Савича, саме на «Всякому місту», коли ми в класі 7-8 десь вивчали його на пам'ять. Мені ще тоді він здавався дуже актуальним і навіть актуальнішим, ніж тоді, коли Григорій Савич його писав, а віршу вже більше, ніж 260 років. Тому що там можна знайти паралелі з нашим буремним сучасним світом. Ми всі прекрасно знаємо, хто такий панський Петро і для кого він тре кутки. І, мабуть, самою актуальнішою частиною цього вірша є рядки про «Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, у кого совість, як чистий кришталь». Тому що Сковорода на протязі всього цього вірша, він показує, що совість – це як найголовніший артефакт, як золотий грааль, який має бути у кожної людини. Тому що головний герой цього вірша, а в наш час головний герой «Всякого місту» – це є сама Україна, він наче вирушає у подорож таку далеку на пошуки своєї совісті. Тому що Україна зараз, вона, мабуть, єдина у всьому світі, хто відстоює загальнолюдські цінності, такі, знову повторюся, як права людини, совість, в той час, як наш ворожий сусід, він відстоює такі цінності потребління. Mm-hmm. Він жаліється про те, що знову закрили якийсь фастфуд, вони жаліються про те, що знову закрили якийсь магазин спідньої білизни, і це їх турбує. Їх не турбує, що майже 100 тисяч їхніх військових вже полягло десь в українському Чорноземі. Їх більше хвилює те, що можна чим завтра вони зможуть набити свій шлунок. Угу. Не кажучи вже про те, скільки в Україні всього зруйновано, вбито цивільного населення, так, абсолютно. І Григорій Савич, це при всій повазі до усіх українських класиків, мені здається, що ніхто не може змагатися по актуальності з Сковородою. А прикро, тому що через цю війну було зруйновано під Харковом його літературно-меморіальний музей. І епіцентр насправді також не став якби осторонь цієї події. У нас була створена прям лімітована колекція хустинок, присвячених Сковороді. Ми збирали кошти так на відбудову. Так. А я ще хочу, щоб ти розказав, десь чула в твоєму інтерв'ю з приводу того, що дуже символічно, що залишилося в музеї. Статуя Григорія Савича, яка вціліла після того, як розбомбили його музей в Сковородинівці. Особисто для мене, і, мабуть, для тих, хто дуже добре відчуває творчість Григорія Савича, вона виглядає якось уособлення українського духу, ось у незламності. Тому що абсолютно весь музей згорів,
І крім оцієї ось статуї, яку нещодавно привозили до нас у Київ, я ходив на виставку, вона називалася «Світ сковороди в український дім», і на власні очі побачив цю уцілівшу скульптуру. У мене так аж почуття переповнювали, коли її бачив. Спочатку війни, навіть якщо брати не повномасштабне вторгнення, а з 2014-го починаючи, я намагався достучатися до своїх друзів в Росії, ще на той час друзів, з панк-тусівки. Я знав багато колективів, ми товаришували там, і на той час мені здавалося, що в нас однакові думки, тому що ми слухали одну і ту ж музику, читали одні ж ті книжки, можна сказати, росли на одних і тих же поняттях, довольно ліволіберальних. Намагався вже після повномасштабного вторгнення донести їм ідею, що ну, час вже перетворювати пісні, які ви співали про свободу, про те, що треба виходити на вулиці та протестувати, треба слова в дії перетворювати. Але багато з того, кому я написував, так і залишилось непрочитаним, а ті, хто і читав це в якихось соціальних мережах, то не було ніякої відповіді. Я подумав, що ну, якщо так, то чого я маю тратити свій час і стучатися в цю стінку? Я просто забив на них, де і все. Я ще додам, що був такий момент, що я десь у вересні зі мною зв'язався один російський опозиційний канал, телеканал, здається, «Стули» вони були, щоб я їм дав інтерв'ю і розказав, що зараз відбувається в Україні. Я це інтерв'ю дав, і коли воно вийшло на Ютубі, було дуже цікаво десь через тиждень-два почитати коментарі під ним. А я там залишав подяку від акаунту нашого колективу на Ютубі. Я написав «Правда переможе». І якась там російська голова відписала у відповідь, що звичайно переможе, коли Захід перестане вкидувати в вас гроші. Я думаю, де ж мої гроші? Коротше, дуже і майже нереально вивітрити цю кашу в їх головах. Ось. Ти процитувала мене, я процитував себе. Тільки куля, мабуть. Хочеться почути, якою ти відчуваєш, бачаєш, мрієш перемогу України. Я хочу побачити її дуже скорою. Хочу, щоб ми спільними зусиллями з нашими партнерами європейськими якскоріше відбудували Україну. З цим досвідом, який трапився з нами у 2022 році, і я сподіваюся, що тільки у 2022 році, ми будемо якомога сильніше цінити навіть найменше, що в нас є. Хочу, щоб українці були... Це банально, але я хочу, щоб вони просто були щасливими, бо цей народ, як ніхто інший, на це заслужив. Так. Угу. Дякую тобі. Дякую за бесіду, дякую за відповіді. Дякую, Владу. Радий був бачити. Дивіться, слухайте. Славню в онлайні. Все. Ходіть на концерт. Вам, наші глядачі, як завжди, дякуємо за перегляд. Відкривайте для себе нові імена в українській сучасній культурі. І, звісно ж, не забувайте про наших вічних та легендарних. Роки минають, а мудрість їхніх текстів, як бачимо, досі є актуальною. Читайте, пізнавайте, розвивайтеся як особистість і обов'язково прокачуйте українця в собі. У страшні часи, коли над нашою нацією нависається тотальна небезпека, наша головна задача – не дати знищити українську душу. Бережіть себе, славні українці, і зустрічайте 2023 рік із гордо піднятою головою. Ми тримаємося, незламні, вільні, на стороні добра та правди. Хай наступний рік усім нам принесе лагідну долю та мирне небо над нашими головами.